У одному з інтерв'ю Петро Леонідович сказав: «Я бажав би всіма силами душі, щоб музика моя розповсюджувалась, щоб збільшувалося число людей, які полюбили б її, знайшли в ній утіху і підпору». Сьогоднішній вечір присвячується творчості композитора, тому музика до творів, які будуть звучати в концерті, належить його перу. Молитва. Переклад для віолончелі Ольги Штукалюк. Виконують учениці музичної школи номер 3 Олена Сень – віолончель, Олена Мельничук – фортепіано.